У Виноградові пацієнт з лікарні викрав під дією наркотиків швидку і врізався на ній в огорожу. Вчора вночі до поліції надійшло повідомлення від працівників медустанови у місті Виноградів. Поліцейські з'ясували, що зловмисник, якого доправили до медичного закладу у стані наркотичного сп'яніння, під час спілкування з лікарями почав поводитися агресивно. Він раптово вибіг з приміщення лікарні, сів за кермо автомобіля екстреної медичної допомоги та зник у невідомому напрямку. Зловмисником виявився 28-річний місцевий житель. Поліцейські почали переслідувати його, однак законну вимогу працівників поліції зупинитися зловмисник проігнорував та тільки пришвидшив рух. Зрештою, не упоравшись із керуванням, фігурант в'їхав в огорожу приватного будинку, де його і затримали поліцейські. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 289 Кримінального кодексу України. Слідство у справі триває.